Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусенька Дочки не тільки. Сьогодні у мене день поливу, і ось так виглядає мій стіл. Цвіте небагато, але для вас і для себе вирішила трішки зняти. Ось так квітне Вашингтон. Квітне вже давно, дорожчий бутончик, ось так він виглядає. Це одна з найперших, яку мені подарували на день народження, яка допомагала мені оживати. Вдячна дуже квітка, орхідея, а Вашингтон тим більше. Як бачите, велика квіточка і гарний цвітун. Зовсім не хотілося нічого знімати. Сьогодні вночі знову прилетіла в Ізюм. Друзям, знайомим обзвонилися і вирішила трішки відволіктися. Мадену ви вже бачили. Вона продовжує квітнути. Це дорощення квітконоси. Вона випустила з пазухи. Я ось, як бачите, не обрізала. І вона ось так росте. На деяких я обрізала із-за того, що думала вони будуть квітоноси гнати, а вони зовсім передумали цвісти. І все рівно цвіли із пазух. Ось такий кущик росте, як пальмочка. Дуже багато, ви знаєте, в мене пропало взимку із-за високої вологості і прохолоди, і була гниль. Я вирішила не лікувати, тому що нічим, а просто насолоджуватися квітами. Ось так цвіте вже дуже давно інфінісан. Інтісан, вибачаюся. Ось так вона виглядає. Вона пахуча, дорожчує. Це вже вона, ви бачите, який квітконосик цвіте і цвіте. Вона вже давно цвіте. І я її дуже люблю. Це одна з перших улюблениць моїх, які я купувала в Німеччині сама. Зараз трішки зніму, щоб можна було добратися до квітів. Ось така красуня. Квітне вже давно Sunset Love. Теж ароматна. Ніжний аромат, цвіте вже, як бачите, ось таким каскадиком і продовжує дорощувати. Ось так квітне Аладдін. Він теж дорощує бутончики. Стала більша квіточка, ніж зразу була. Дуже подобається мені губа його. І ось так він у мене зараз виглядає. Хотліб або ж Аладдін. Листя достатньо велике. Як бачите, горщик теж великий. Нещодавно зацвіла, не знаю, як правильно, чи Дебора, чи Отело, чи Монпельє. Ось отака красуня. Квітка розкрилася повністю, і як бачите, вона достатньо така величенька. Дуже багато орхідей скидало корені. Зараз стоять в реанімації. І якщо хочуть жити, то виживуть. Нещодавно я вам показувала Маракеш. Квітне у мене зараз пелор. Ось отака, отакий каскадик. Достатньо він, ви бачите, важкенький. Але вирішила цей раз не підв'язувати. Нехай так ростуть. Ну, зламається, буде в вазі стояти. Але так вона мені подобається найбільше. Дуже важко знімати. Пасмурно на вулиці. Сам кущик невеличкий, як ви бачите. Але вже достатньо непогано. Виростив і листочки ростуть. І квітне.
Маракеш Пелорик викинув тільки квітконосик теж із пазухи. Ну, почекаємо. Потім ось такий біглібчик. Я не знаю, як вам зняти ось оце отак. Найточніше колір передається. Але зараз я приберу трішки від світла. Можливо, квіточка, яка зацвітає, вона більш яскрава. Потім починає трішечки вигорати. Але такої красуні, я думаю, можна простити таку маленьку няшність. Теж скидала корені, але відновилася трішки. І це вже із серії. Чи потрібно заставляти орхідеї у мене квітнути? У мене вже декілька штук є таких, треба зняти відео, але останнім часом щось я нічого не встигаю. Продовжує квітнути моя Каріна. Мені подобається, коли вона вже квітне не в перший день. Не видно цих діамантових блискіток. Вона дорощує. Як бачите, було три квіточки, потім дорощувала і ось знову дорощує. Ось так я її підв'язала. Хочеться каскадика. Квітка достатньо велика і дуже гарна. Це одна з моїх улюблених квіточок. А тепер взяла вже ті, що квіточки чи бутончики ще. Ось ось розкриються. Це кімоно метелик. Теж, як бачите, із пазухи. І ось. Теж одна з найбільших, я її купувала у ціночкою. Вона росте в такому великому вже горщику, велике листя, великий кущик, дуже схоже на сого юкідан. Треба буде потім подивитися. Вона була не підписана. Ростуть корені, ростуть бутончики, квітоносик довгенький. Скоро зацвіте і побачимо в усій красі. Ну і на прощання моя новиночка. Я не знаю, як її зняти. Зовсім погано видно, це вже і лампа, і світло нагорі вімкнула. Але показати цю красуню, їх було дві, я вибрала собі другу. Квітконосик, як бачите, вона мультифлорного типу, є розгалуження, продовжує квітувати, дуже цікава квіточка. Так мені ніхто й не написав. Я думала, що це Леонтін, але ні, не схоже. Форма пелюсток трішки інакша. Вона просто чудова. Я вже говорила, не буду купувати. І трималася дуже довго, ви бачили, не купувала. Зараз вона стоїть у мене на карантині. Коріння тут непогане. Вчора я встигла її забрати, поки вона ще не втопилася. В отій воді перша була вже дуже мокра, а ця стояла трішки далі і менше їй води дісталося, тому вирішила забрати її. Бо після холодної води в садовому центрі, коли приносиш, вони швидко пропадають. Ось таку квіточку я вам показую на прощання. Я мрію навчитися вирощувати саме ось такі каскади, отаке цвітіння. Але поки що я не можу створити умови. І я радію тому, що маю. Головне, що вони цвітуть і радують. І дарують мені надію. Я вдячна всім за підтримку, що ви зі мною. Вибачте, що невеселий голос, але щось зовсім мені не весело сьогодні. Я бажаю всім миру та перемоги. Як скоріше. І бережи Боже Україну. До зустрічі.